Знедолені підкорили Берлін. У розпал кінофестивалю там презентували найяскравішу прем'єру року – «Знедолені». За перші тижні фільм зібрав понад 300 мільйонів доларів і здобув звання найуспішнішого мюзиклу в історії кіна. Про вокальні експерименти та сльози – Ольга Симак. Найочікуваніша кіноподія року і найкривавіший мюзикл в історії кіно. «Знедолені» в Берліні крокують червоним килимком. Десант знедолених майже у повному складі. Бракує лише Рассела Кроу. Актори знову, як і у фільмі, між двох барикад – фанів та журналістів. Автографів не дають, поспішають до телекамер. На вулиці – нижче від нуля. Китайські журналісти просять Г'ю Джекмана привітати їхніх співвітчизників з Новим роком. З Новим роком, Гонконже! З Новим роком, Китаю! Том Гупер екранізував легендарний мюзикл, написаний ще 30 років тому, але пішов на сміливий експеримент. Змусив акторів співати на знімальному майданчику наживо, а не відкривати рота під фонограму, як чинять зазвичай. Глядачі із захватом побачать, що живий спів суттєво додає картині сили й реалістичності. Коли ви граєте любовну сцену, музика взагалі допомагає війти в образ. А тут ви чуєте фортепіано у вухах, ви всередині музики. Це дуже зворушує. Під живий супровід на майданчику актори самі обирали, як співати. Вокал, визнають, довелося принести в жертву акторській грі. Бо ж співати і плакати, а плачуть знедолені безперервно. Доволі складно. Мої улюблені пісні у цьому фільмі – це монолог Вальжана, дуже емоційно вийшло. Безумовна пісня «Н», «У мене була мрія». І Еді Рейдман гарно заспівав «Порожніх стільців». Найзнаніша пісня мюзиклу має назву «В мене була мрія». Журналісти поцікавилися в акторів, про що ті мріють поза знімальним майданчиком. Я б хотіла дожити до 80-ти, насолоджуватись життям в оточенні онуків та праонуків і все ще зніматися в кіні. Моя мрія у 90 років презентувати тут свій новий фільм і роздавати інтерв'ю. А я продюсер фільму, і моя мрія, щоб кожен із вас ще раз заплатив гроші, аби подивитися це кіно. На вечірню прем'єру до легендарного німецького вар'єте «Фридрихштадт-палац». Аманда Сейфрид обрала сукню «Нина Річі», а Енн Геттевей вбралася від «Шанель». Обох дівчат затьмарив Г'ю Джекман в банальному синьому костюмі. Розчулившись оваціями, поривався заспівати наживо. Берлінська прем'єра була останньою в промотурі «Знедолених». Фільм вже стартує в усіх кутках світу. За два тижні – роздавання «Оскарів». За них кіномюзикл побореться одразу у 8 номінаціях. З Німеччини Ольга Симак, Олександр Альбинський, програма «Вікна», СТБ.